На Сумщині на кордоні з Росією відновив роботу пункт пропуску Колотилівка-Покровка. Рубіж там можуть перетнути українці, які тікають з окупації через Росію. Для людей організовано гуманітарний штаб та є можливість безкоштовно скористатися евакуаційним транспортом для переїзду в інші області України. Раніше в Мінінтеграції повідомили, що українська сторона пропустить людей навіть без документів. Оскільки росіяни часто забирають в українців паспорти і знищують. Як перетнути кордон в сірій зоні? Чи багато українців це вже зробили і чи не перешкоджають росіяни? Про це поговорю з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, студія, героям слава! Отже, пункт пропуску на Сумщині. Він вже тиждень як відновив свою роботу. Скільки за цей час там прийшло українців? Яка там ситуація нині? Ну, давайте більш предметно розглянемо цю тему, бо трошки невірно говорити про те, що пункт пропуску відновив свою роботу. Загалом від повномасштабного вторгнення Росії на територію України, загалом всі пункти пропуску на кордоні і з Росією, і з Білоруссю, вони рішенням уряду України зачинені. Тобто там не здійснюються пропускні операції. В той же час Україна, як і раніше, робить все можливе для того, щоб громадяни України повернулися додому, особливо ті, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і не мають можливості виїхати з них, зважаючи, що цей рух досить ускладнений і багато людей були вимушені виїхати на територію Росії або, знову ж таки, виїжджати з тимчасово окупованих територій через територію Росії, Білорусі і в подальшому повертатися додому. Тому Україна, як я зазначив загалом, і прикордонники, зокрема, забезпечують допуск на територію України всіх громадян України, де б вони не намагалися перетнути кордон. Чи то в Сумській області, чи на інших напрямках, в тому числі і на кордоні з Білоруссю також. Відмічу, що щодо напрямку пункту пропуску, про який ви говорили, в Сумській області, в той же час, наприкінці липня, ми зафіксували те, що російська сторона припинила пропуск громадян України в напрямку території України. А до цього громадяни України прибували на цьому напрямку з території Росії в Україну. Але на минулих вихідних наші прикордонні наряди, які перебувають поряд пункту пропуску, знову зафіксували, що російська сторона поновила можливість громадянам України перетнути кордон в напрямку України на цьому напрямку. Тому, як і раніше, так і зараз прикордонники продовжують забезпечувати допуск громадян України на територію нашої держави, в тому числі і на напрямку Сумської області. Можу додати, що за весь цей час повномасштабної війни і ті моменти, коли громадяни України поверталися через територію Росії або через територію Білорусі, загалом через ці напрямки додому повернулися і прикордонники забезпечили допуск на територію України більше 19 тисячам громадян України. Щодо документів, то звісно, що можливо не всі громадяни України мають ті необхідні документи, які дають відповідно до законодавства підстави для перетину кордону, але прикордонники також пропустять і таких громадян України. Єдине, треба будь-який документ, який ідентифікує особу. Якщо ж у громадян немає жодних документів, то на це піде більше часу для того, щоб встановити особу. Для цього буде залучено інші державні органи, в тому числі міграційну службу, поліцію. Але небезпека подорожі без документів загалом полягає в тому, що спочатку нашим громадянам необхідно перетнути кордон суміжних держав, що може вийти в те, що вони не зможуть цього зробити без документів. Тому все ж таки мінімальні документи, які ідентифікують особу, нашим громадянам необхідно мати. Пане Андрію, тобто уточнення, пункти пропуску, вони працюють ситуативно. Вони не відновили свою роботу, як у довоєнному форматі, тому що ми базуємося на інформації, яку подає Кабінет міністрів. Я правильно вас розумію? Якщо з'являються люди, ви можете їх пропустити?
нормативно пункти пропуску зачинені, але на будь-якому напрямку, де б не прибули громадяни України на територію нашої держави, вони будуть пропущені вглиб території нашої країни, і їм буде надана вся необхідна допомога. Зокрема, по напрямку пункту пропуску Покрока, який ви зазначаєте, в Сумській області, забезпечується перевезення наших громадян від кордону в більш безпечні місця. Бо треба також розуміти, що щоденно Росія обстрілює територію України на напрямку Чернігівської області, Сумської області і Харківської області. І, власне, це також небезпека йде і по відношенню до звичайних громадян України. Ви кажете, що росіяни тиждень тому поновили пропуск. А з чим це може бути пов'язано? Як ви вважаєте? Я не маю поки такої інформації, з чим пов'язано припинення пропуску або можливості громадянам України перетинати кордон. Але додам, що раніше на цьому напрямку та сторона пропускала також громадян і на транспортних засобах, але на початку липня вони почали відмовляти в перетині кордону на транспортних засобах, і там зараз можна прослідувати в напрямку території України виключно в пішому порядку. Що розказують люди, які перетнули кордон? Як до них ставляться російські прикордонники? Чи вимагають вони в них документи, перевіряють документи? Звісно, вони піддаються і ретельній перевірці по той бік кордону, що також ще раз наголошу про необхідність мати документи для того, щоб на напрямку пунктів пропуску перетнути кордон України. А з яких регіонів здебільшого люди, які перетинають от таким чином кордон? Ну, такого ґрунтовного аналізу зараз під рукою немає, але це в тому числі і громадяни з Херсонської області, Запорізької області, які вимушені в тому числі хочуть повернутися додому на територію України, бути в більш безпечному місці, але слідують через територію Росії. Але це також і громадяни з Донецької та Луганської областей. І наостанок, пане Андрію, хочу уточнити, що на Західній Україні, на пункту пропуску у Львівському регіоні, що відбувається? Дивіться, загалом пасажиропотік в літній період, він значно зріс. На кінець весни в середньому за добу кордон перетинало десь до 90 тисяч осіб за добу в обох напрямках, як на виїзд, так і на в'їзд. І не було такої суттєвої переваги, чи громадяни слідують більше на виїзд, чи на в'їзд в Україну. А з початком червня, з початком літнього сезону пасажиропотік почав зростати і зараз фактично має такий піковий рубіж. В будні дні за добу кордон перетинає десь 120 тисяч осіб за добу, а у вихідні ця динаміка може досягати 130-140 тисяч осіб за добу. Проте в червні ми фіксували все-таки перевагу виїзду, тобто громадяни більше слідували за межі України з метою відпочинку, туризму або там провідати рідних або з якоїсь іншої мети. А вже в липні і серпень це також показує, що перевага зараз йде на в'їзд в Україну. 50% від загального пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Тому одномоментне прибуття великої кількості людей та транспорту призводить, власне, до черг. Але черги ми найбільше фіксуємо четвер, п'ятниця, субота. А найменша завантаженість пунктів пропуску на виїзд на кордоні з Польщею – це початок тижня, понеділок, вівторок, середа. Тому також і радимо громадянам, якщо вони для себе, до прикладу, Польщу обирають як транзитну країну, то все ж таки намагатися слідувати через інші пункти пропуску з іншими країнами Європейського Союзу, це в межах там Закарпаття, в межах Буковини, де завантаженість пунктів пропуску значно менша. Дякую за інформацію для наших українців, які повертаються, і сподіваюся, вони скористуються цією інформацією. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.